Ми вітання усім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Ви дивитесь програму «Київ Лайф», і ми підіб'ємо підсумки основних подій дня сьогоднішнього. Що ж так турбує наше суспільство і що відбувалося сьогодні, про все це і багато більше. Передусім говоритимемо про події як внутрішньоукраїнські, так і те, що відбувається за межами нашої країни, зокрема про те, що відбувається щодо полонених і щодо звільнення наших територій. Ну а про таке. Протести під Верховною Радою власників євро-номерів. Миротворці потрібні на всій території ОРДЛО, кажуть у Німеччині. Ні, у Мінську не домовилися про великий обмін полоненими. Про все це і багато іншого ми будемо говорити із гостем сьогоднішньої нашої студії, який до нас уже завітав. Це співзасновник громадянської платформи «Нова країна», доктор економічних наук Андрій Длігач. Вітаю вас. Вітаю. Пане Андрію, ну, традиційно в цій програмі я запитую, яка подія торкнула ваше серце, можливо, або розум найбільше за сьогодні? Мені здається, що сьогодні найголовніша подія – це голосування в Верховній Раді за закон про реформу освіти. Що саме стосувалося цього закону, що привернуло вашу увагу? Це те, що вперше в Україні заговорили про те, що освіта має не напхати певної інформації в голову дітям, а навчити критично і системно мислити. І це вже ми побачили в цьому законопроєкті, і автономізацію шкіл, і підвищення кваліфікації вчителів, і те, що фактично буде суттєво змінена програма навчання. І діти у старшій школі, що стає більш довгою на один рік, подовжується, діти отримуватимуть професію. Вже а я бачив, що чимало критики отримує цей законопроект, чи закон уже, можна так говорити? Так, звичайно, критики багато, і не всім подобається те, що ще один рік буде навчання в дітей. Але, з іншого боку, я дивлюсь зараз на чинні програми, коли 10-11 клас діти навчаються по 7 уроків на день, а іноді і 8. А після цього мають працювати з репетиторами, при цьому вони здають декілька ЗНО, не з усіх 20 чи навіть 30 в деяких школах предметів, які вони вивчають протягом року. Це жахлива взагалі кількість предметів. І врешті-решт, коли вони потім добираються, наприклад, до мене на першому курсі в університеті, вони перше запитання, яке задають мені на курсі економіки зарубіжних країн, скільки сторінок має бути в рефераті? Це страшне, бо це говорить про те, що вони нічого, окрім шаблонів, не отримали. Вони все ще, замість того, щоб розуміти, вони намагаються завчити чи запам'ятати якісь факти, події, замість того, щоб зрозуміти зв'язки чи критично поставитись до чогось. Тому я абсолютно підтримую той початок реформи освіти, який закладений зараз. Добре, не будемо зациклюватися саме на освіті, адже маємо низку інших подій. Зокрема, під стінами парламенту сьогодні було багато протестуючих власників автомобільних номерів із зарубіжною європейською, зокрема, реєстрацією. Можна їх зрозуміти, люди купили собі автівки і хочуть легалізувати на всі 100%, а не частково. Можна зрозуміти державу, вона не хоче йти на поступки, хоча якось несистемно виходить, тому що були певні кроки пом'якшення всього цього. Запитаю вас, ну, звичайно, людяну свою власну думку, як ви до цього ставитеся, а потім про економічний аспект. Ставлюсь до чого? До того, що в черговий раз пробки були в Києві, через ці корки сьогодні багато зустрічей було відмінено, і це знов-таки має негативні наслідки на економіку. Але, і, звичайно, я підтримую і взагалі вважаю, що українці не просто мають право на протест, а мають зобов'язання протестувати, коли їх громадянські права порушуються. Але тут існує якась певна схема, розумієте? Абсолютно. З іншого боку, що я хочу сказати, що це абсолютно така ситуація для нашого подвійного погляду і дискусії. З економічної точки зору, звичайно, це є хитрістю певної частини людей.
Хитрість не заборонена законом. Хитрість взагалі є навіть економічним поняттям, бо виграє той, хто знаходить щось, що дозволяє тобі мати конкурентну перевагу. Якщо ти знайшов можливість купити дешевше, ніж хтось, це твоя конкурентна перевага. Ти виграв. Скаржитися на те, що ти заплатив повну вартість і розмитнив власну автівку і сплатив на 50% чи вже трохи менше від її вартості державі, а той не сплатив, тому накажіть його, зробіть так, щоб йому теж було, як і мені, погано. Це така уравняловка, до якої ми, як суспільство, більше звикли. Але ж мають бути законні, рівні економічні права, тому що інакше б не існувало антимонопольних комітетів і всього іншого, інакше б фірми не засуджували. Ти теж маєш таке ж право мати автівку іноземної реєстрації, використовувати ту саму схему. Але я не можу підтримати повною мірою людей, які використовують подібні схеми. Перш за все, такий схемний підхід – це, скоріш, зі світу минулого. Податки потрібні державі для того, щоб виконувати власні функції. І коли хтось ухиляється від податків, він тим самим перекладає більший тягар на інших. Чому я маю сплачувати за когось? Чому я маю сплачувати за того, хто перестрибує в метро турнікет? Так. Чому я маю платити більше і за нього також? Це питання справедливості, скоріш, а не хитрості чи конкурентних правах. Держава встановила певні акцизи і інші податки на автівки, скоріш як податки на розкіш, скоріш як можливість привести до відповідності тієї інфраструктури, яку ми маємо в державі. Інфраструктуру, перш за все, дорожню, навіть київську дорожню інфраструктуру, тієї кількості автівок, які Київ може собі дозволити. І зараз вже в Києві близько 900 тисяч автівок, і Київ вже майже не витримує цього навантаження. Держава за рахунок податків може стримувати і в такий спосіб збільшення кількості автівок. З іншого боку, треба розуміти, що хитрість, вона притаманна не лише тим тисячам людей, які мають таку реєстрацію автівок. Якщо подивитися, наприклад, на декларації народних депутатів, то ми побачимо, що багато хто з них користується не власними автівками, а їздить на автівках по довіреності. І суспільство ж абсолютно розуміє, що це брехня, що це приховування власних статків з боку депутатів. І якщо депутати, які мають представляти інтереси суспільства, дозволяють собі таке, то, звичайно, і громадяни не бачать нічого страшного в тому, щоб використовувати певні схеми ухиляння від податків або якихось інших схем. Менше з тим, звичайно, податки на автівки в Україні високі порівняно з Європою. Низький, надто низький порівняно, наприклад, з тим самим Сінгапуром. В Сінгапурі майже немає корок. Сінгапурці користуються транспортом таким міським, громадським абсолютно, метро, таксі. Бо мати автівку в Сінгапурі, в якому ВВП на душу населення в десяток разів більше за український показник, там автівка є розкіш. Я знаю про те, що китайці в деяких містах застосовують обмеження за номерними знаками, наприклад, там, в парні дні на парних знаках, в непарні дні непарні знаки, грубо кажучи. Тобто це все здається несправедливим, але тим не менше кожне місто, кожна країна вирішує свої. В нашій ситуації, щоб поставити крапку на цій темі, яка ваша думка, що потрібно зробити з тими людьми, які вже накупили автомобілів? Я абсолютно впевнений, що потрібна певна легалізація. І ця легалізація має бути з одного боку не болючою, але і справедливою для країни. Перш за все, звичайно, поступово в Україні мають знижуватися податки на імпортовані автівки і зніматися ті обмеження, які є. Українець має відчувати себе людиною, яка може дозволити собі мати автівку, купувати автівку, в тому числі на трейдин, автівку вже використану в Європі. Українці мають відчути себе громадянами гідними.
Тому я абсолютно за лібералізацію цього ринку. І якщо не держава дає можливість подібної лібералізації, то люди самі шукають для себе можливостей. Подивіться, що багато хто використовує в службах таксі машини з такою легалізацією. Це каже лише про те, що навіть бізнес таксі настільки прибутковий, щоб дозволяли собі водії мати повну реєстрацію. Ще одне маленьке питання в цій темі. Економічно вигідно чи невигідно дозволяти ввіз старих автомобілів із інших країн? Це питання не лише економіки, а питання і справедливості. Але навіть з точки зору економіки, звичайно, більша кількість автівок в країні – це додаткові податки, це більший ринок сервісів щодо цього, тому я абсолютно підтримую ввіз використаних автівок в Україні. Але у нас раніше була така теза, що це захаращує нашу екологію, нам нема куди потім. Мають бути певні, звичайно, обмеження, але не обмеження на рівні Євро-5, які ще навіть в Європі не скрізь використовують. Так. І ще одне маленьке уточнення, це так само начебто мало б захищати вітчизняного виробника. Чи є він у нас? Це взагалі міф, і ніякі інструменти протекціоністські не допомогли до сих пір українському вітчизняному виробнику, тому і не треба це продовжувати. Єдине, що які могли б бути протекціоністські заходи, це пільги, наприклад, на ввезення, розмитнення електромобілів. Це великою мірою б показало готовність України до того, щоб бути країною сучасною, модерновою, і вирішувало б великою мірою проблеми з екологією. Тепер ще одна тема, те, що стосується зовнішньої політики України. Ми, звичайно, чекаємо різноманітної допомоги і економічної, і юридичної від інших країн, так? Політичної певної допомоги. І от зараз точиться розмова навколо того, як звільняти український Донбас. І, зокрема, є дискусії щодо введення миротворчої місії ООН, чи там ОБСЄ, скажімо так. І ми почули заяви Путіна, здається, з Китаю, про те, що він не проти, а потім дуже швиденько, на наступний же день, виправлення чи корективи такі певні від його політиків, про те, що, чи урядовців, про те, що потрібно правильно розуміти слова Путіна, що ми насправді не збираємося так просто пускати туди і так далі, а потрібно, значить, тільки за умови виборів. Як ви оцінюєте цю ситуацію, яка зараз склалася навколо Донбасу, і чия сторона буде тут якби зверху? Звичайно, перш за все, я підтримую будь-які заходи, що спрямовані на те, щоб зменшити кількість жертв в агресії. І введення миротворців могло б бути одним з найкращих шляхів. Але ці моделі, які зараз розглядаються, що цей миротворчий контингент вводиться не для відновлення територіальної цілісності України, а для захисту представників ОБСЄ при розведенні сил, що знов-таки не впливає ніяким чином, не дає можливість реінтегрувати окуповані території. Більше того, є таке розуміння, що найчастіше контингент миротворчий вводиться не в ситуації воєн двох країн, а в ситуації, коли справа йде про громадянський конфлікт. І наскільки легітимізовуватиметься саме російське ставлення щодо громадянського конфлікту в Україні, а не саме те, на чому наполягає Україна, що це є окупація з боку Росії. Тому є питання і за, і проти. Я абсолютно впевнений, що українська дипломатія йде в позитивному, правильному напрямку тут. Але менше з тим, стратегія по реінтеграції Донбасу, незважаючи на те, що точаться чутки, і вже було декілька заяв про те, що готовий навіть законопроект, є стратегія по реінтеграції, але вона не презентована суспільству, і громадські експерти, наші колеги, не мали можливості ще ознайомитися з цими документами. Тому, не маючи повну стратегію, робити один тактичний крок – це лише занурює нас у конфлікт, у болото цього конфлікту, а не приводить до рішення. Тому стратегія має бути
попереду якихось рішень. Не домовилися також, я так розумію, про обмін полоненими. Навіщо полонені потрібні Росії, чому вона їх досі тримає, на вашу думку? Це традиційна російська тактика. В одному місці надавити, потім трошки послабити, але виторгувати щось інше. З полоненими та сама ситуація, як було Крим, Донбас, як було з Мінськом, з наступом на Східному фронті, на Українському Східному фронті. Тому я вважаю, що Росія продовжує свою стратегію таку, це, вибачте, гра, стратегія перемовин, при якій Росія завжди підвищує ставку. І розуміючи, що Україна великою мірою і більше Росії зацікавлена в обміні полонених, Росія постійно намагається виторгувати для себе щось більше. Дякую, ми продовжимо про цю та іншу теми, а зараз перервемося на невеличку рекламну паузу. Програма «Київ Лайф» на телеканалі «Київ». Продовжуємо підбивати підсумки дня сьогоднішнього про те, що відбувається в країні і за її межами. Протести під Верховною Радою власників євро-номерів. Миротворці потрібні на всій території ОРДЛО, кажуть у Німеччині. У Мінську не домовилися про великий обмін полоненими. Про все це і багато іншого будемо говорити сьогодні із гостем нашої студії. Я нагадую, це Андрій Длігач, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», доктор економічних наук. Ми зупинилися з вами на полонених, але я пропоную перейти до обговорення низки інших тем. Багато всього відбулося за сьогодні. І, зокрема, якщо піти далі трошки від України, взагалі в економічні такі дебрі, то можна подивитися на те, що ураган Ірма, який зараз насувається на Карибський басейн, вже є повідомлення, певний прогноз, що він може зачепити нафтові платформи і газовидобувні. А в американському ринку дуже важливе котирування нафтопродуктів, воно часто впливає на ціну і ціноутворення. Правда, Сполучені Штати Америки, якщо треба, з резервів дістають там нафту і балансують цей ринок. Але, тим не менше, якщо така катастрофа масштабна, наскільки це може поширитись на весь світ? Ну, по-перше, це навіть якщо місцево це буде суттєва катастрофа, але проте частка видобутку нафти в цьому регіоні, вона мала порівняно із тим, що видобувається на Близькому Сході, в Росії, в інших регіонах. Тому сказати, що це має спричинити суттєвий вплив на ціну нафти через зменшення постачання нафти, не можна. Можна говорити лише про те, що є певний психологічний ефект, і, звичайно, ті, хто заробляють на біржових котуваннях, звичайно, вони використають таку загрозу для того, щоб заробити на коливаннях вартості нафти. Для нас важливіше, скоріш, те, що ми живемо в епоху в останні роки дорогої нафти. Світ прямує до інших відновлювальних джерел енергетики. В Україні, а Україна не пасе тут задніх, розвивається велика кількість проєктів сонячної з вітрової енергії. Тому я впевнений, що наш шлях – це все ж таки перестати міряти і державний бюджет, і наші перспективи лише сировинними питаннями. Ми так багато уділяємо цьому питанню і коливанню цін на зернові і на метал, тому що наша економіка настільки застаріла, що ми дійсно залежимо від цього, від вартості нафти чи газу. Повертаючись до української економіки, раз ми вже заговорили про неї, ви сьогодні приводили приклади Сінгапуру, з яким ми не порівнянні поки що. Що має відбутися або відбудеться найближчим часом в Україні, коли економічні показники почнуть зростати? Наприклад, перш за все, ми позбудемося цієї ганебної практики, коли правоохоронці кошмарять бізнес. Сьогодні чергова корпорація «Астарта», це один з найбільших аграрних холдингів в країні, потерпає від озброєних правоохоронців, які проводять обшуки в офісах цієї компанії. Те саме відбувається з різними бізнесами, в тому числі з IT-бізнесами, коли навіть СБУ
При тому, що головне завдання СБУ – це перш за все безпека країни, а не боротьба з бізнесом всередині країни. І якщо є пан Грицак, наприклад, якого я дуже поважаю, який демонструє дійсно таку відданість України і боротьбу з агресією, з нападом на Україну, то є і пан Демчина, який займається тим, що постійно намагається кошмарити бізнес. Це ганебна практика, вона має бути припинена. Тому що головне питання для розвитку бізнесу і інвестиційного клімату – це захист прав власника. Зрозуміло. Якщо переходити до того, що повинно відбуватися з боку уряду, які кроки, які гарантії того, що українські показники економічні будуть зростати, на вашу думку, що повинно відбутися? Це ж не кредити зарубіжні, це якась певна програма. Кредити зарубіжні є наслідком створених умов. Чого не вистачає Україні? Перше, це, як я вже сказав, я зроблю на цьому акцент, це судову реформу, яка б забезпечила систему справедливості всередині країни. Коли ти, як бізнесмен, власник, інвестор, захищений, а не є об'єктом вимагань чи інших корупційних дій. А економічна модель якась притаманна Україні? Абсолютно. Україна природньо має мати ліберальну економічну модель або прямувати до ліберальної економічної моделі, незважаючи на те, що останні десятиріччя економіка України – це поєднання аграрного, металургійного, хімічного комплексу, застарілої індустрії. Але українці – підприємлива нація. Українці є генераторами ідей, українці комерційно зорієнтовані. Україна має бути абсолютно експортоорієнтованою країною, і нам навіть ця криза допомагає бути експортно привабливою країною. Але врешті-решт, що ми експортуємо? Сировину і в аграрному комплексі, і в металургійному, і більшістю в хімії, і навіть мізки. Ми експортуємо сирі мізки чи робочі руки. Цю ганебну практику теж треба припиняти. Яким чином? Створюючи робочі місця в Україні для українців, а не для робочих кадрів, які ми зараз вже імпортуємо з Середньої Азії чи з Африки. Це практика цього року. Далі. В Україні обов'язково має бути ліберальна валютна реформа. Національний банк насправді проводить дуже вірну політику в цьому напрямку. Далі що має бути обов'язково? Ліберальна податкова реформа, яка до сих пір не завершена. Ну і на сам кінець, звичайно, країна має повернутися до регуляції, і до дерегуляції і приватизації. Зараз ми все ж таки зарегульована країна з обмеженнями для бізнесу, і Україна – це країна, в якій велика частка економіки належить державним підприємствам. Потрібно займатися ефективною приватизацією. Що таке ліберальна модель? Перший... Податкова чи взагалі економічна? Економічна ліберальна модель. Коли немає преференцій певним бізнесом. Коли не великі аграрні холдинги отримують субсидії від держави, а субсидії отримують всі рівномірно. І перш за все держава дає можливість зростати не олігархічним компаніям, не компаніям олігархів, не великому бізнесу, а даючи можливість розвиватися малому та середньому бізнесу. Ліберальна модель передбачає, що держава не втручається в економіку, не визначає преференції по галузях чи по певних підприємствах, а дає можливість самому бізнесу визначати, куди інвестувати. Ця держава виходить з економіки чи з бізнесу. Держава лише створює умови. На яких країнах це спрацювало? Ну, фактично, це економічна модель, яка реалізована в усіх країнах модернових. Західна Європа, Сполучені Штати Америки, Канада, Ізраїль, Австралія, Нова Зеландія, нові індустріальні країни, хоча там не чиста ліберальна модель і на період реформ, там, звичайно, складно назвати цю модель повністю ліберальною, але, тим не менш, елементи ліберальних моделей там теж використовуються. Звичайно, Україна з одного боку йде завжди власним шляхом, з іншого боку ми можемо дивитися дійсно на ті успішні моделі, які були не в Східній Азії. Звичайно, це
це не зовсім наш шлях. Диктатура не стільки притаманна Україні в економічних реформах та й взагалі. А скоріш ми маємо звернути увагу на те, яким чином будувалася економіка в Ізраїлі, в Польщі, в країнах, наприклад, в цій самій Швеції чи Фінляндії. Ще одна подія дотична до України, бо вона націлена на Російську Федерацію. Це продовження санкцій Євросоюзу проти Росії. Воно буде офіційно обнародоване 14 числа цього місяця. Тобто, на що націлені ці санкції і чи вони продовжують бити по своїй цілі ефективно, на вашу думку? Вони дуже ефективно допомагають Україні протистояти російській агресії. Допоможіть розібратися, в чому вони шкодять Росії, або в чому вони вчать Росію якось по-іншому дивитися на Європу і Україну. Це велике обмеження, що покладається на імпорт в Росію продуктів виробництва європейського і інших країн. Ви знаєте, які зараз, як ці санкції подіяли, наприклад, на турбіни від Сіменсу, і Сіменс відмовився від співпраці з російськими компаніями. Але ми не живемо в Росії, і ми не можемо відчути, як це діє. На вашу думку, от є якісь показники, по яких ми можемо зрозуміти, що росіяни можуть міняти свою думку? Я маю сказати, що ми не маємо зневажати Росію як супротивника, бо російський бізнес доволі швидко і ефективно, і, до речі, білоруський бізнес пристосувався до певних заборон, накладених і самою Росією, і Європою, чи Сполученими Штатами, займаючись ефективно, на відміну від України, імпортозаміщенням. Є доволі швидкі темпи розвитку місцевих виробництв. Але в будь-якому разі це великою мірою вплинуло на можливість чи спроможність Росії залучати інвестиції з Заходу. Росія обмежена у власних фінансових ресурсах і не тільки як країна, а й як політична еліта, яка більшість власних статків тримає на Заході. І обмеження використання цих статків, обмеження в тому числі пересування, воно великою мірою впливає на політичну еліту, яка стає більш обережною у власних висловах і намагається дистанціюватися від подій, які відбуваються на сході України. Тому дійсно санкції діють, і навіть те, що американські чи європейські компанії не мають можливості інвестувати в розробку видобутку нафти, наприклад, в Росії, суттєво вплинуло на позиції Росії на сировинних ринках. А вартість, капіталізація бізнесу залежить від його перспектив. Тому капіталізація і Роснефті, і Газпрому, вона суттєво зменшилась за цей період. І ще у нас має бути суд над підозрюваними у справі MH17 в контексті з цими санкціями. Що ви очікуєте від цього суду, і чи він покаже якісь, як лакмусовий папірець, ознаки участі там Росії, я не знаю. Абсолютно, це доведено. Ми вже бачили попередні висновки, і я абсолютно впевнений, що суд доведе причетність Росії і громадян Росії до цієї жахливої події. Звичайно, це врешті-решт великою мірою вплине на і на ставлення до Росії у світі, і на посилення подальших санкцій. І це фактично руйнує ту позицію, яку Росія займала з самого початку у цій події. Паралельно з цим відбувається і суд у Стокгольмі щодо суперечок «Нафтогазу» і «Газпрому». Я абсолютно переконаний, що переможе команда юристів, яка підтримує «Нафтогаз», і це буде велика перемога для всієї України. Паралельно з цим йдуть суди у Польщі і далі міжнародні суди щодо подій у збиття літака з президентом Польщі у Смоленську. І врешті-решт все це зробить Росію ізгоєм, країною, з якою
не сідають за єдиний стіл у світі. Проте, як ми бачимо, доволі прагматично політику реалізує і Європа, і пані Меркель, і Макрон, і Трамп у відносинах. І з Росією ніхто не йде на прямий конфлікт. Так само, як відбувається це по відношенню до КНДР. І тому Україна, яка свого часу замінила свою можливість, спроможність бути членом ядерного клубу на обіцянки, на Будапештський меморандум, звичайно, це була велика стратегічна українська помилка. І зараз ми намагаємось якось унікати цих розмов, але при цьому Україна могла б свою слабкість перетворити на велику силу, демонструючи якраз неспроможність партнерів по цьому меморандуму виконувати власні зобов'язання. Україна, я абсолютно впевнений, рано чи пізно піде шляхом відновлення власного ядерного статусу і розвитку науки в цьому напрямку також. Зараз щось міняється, у нас одна хвилина до завершення. У вашій галузі освітній, де ви зараз працюєте, і нам мають дати кредити 5 мільярдів євро, але одна хвилинка. Нічого не змінюється, коли ти не змінюєш. Вже питання не того, що треба очікувати щось від держави. Ми вступили в той період, коли політична еліта готується до наступних виборів 2019 року, і вони не будуть займатися реформами системними. Тому завдання бізнесу – сконцентруватися на бізнесі, готуючись до нових революційних процесів, а завдання освітян – формувати громадян з критичним мисленням, перш за все, а вже, по-друге, професіоналів своєї справи. Ваші студенти не втікають за кордон один за другим? Втікають, звичайно, в магістратурі і навіть в процесі навчання. При тому, якраз нам повезло, що ми намагаємось дати західну освіту в Україні. І тому я абсолютно впевнений, що це шлях для України. Бути привабливою для освіти країни. Дякую. Я сподіваюся, що все ж таки Україна створить такі умови, коли студенти захочуть тут залишатися. І це відбудеться найближчим часом. Я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із Андрієм Длігачем, співзасновником громадянської платформи «Нова країна», доктором економічних наук. А ви дивилися програму «Київ Лайв». Побачимося завтра. Дякую.